досі без голови. У Раді згадали всі гріхи Разумкова і відправили у відставку. Нового спікера обрати не встигли. Тортури, приниження і психологічний тиск. Правозахисники отримали доступ до відео знущань в тюрмах Росії. Мелітопольська трагікомедія. Міські маршрутки там курсують за особливими карантинними правилами. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Загальна ковідна статистика невпинно погіршується. Понад 15 тисяч нових інфікувань за минулу добу. 314 хворих померли від ускладнень, ушпиталили 3,5 тисячі людей. Уже 12 областей України відповідають показникам помаранчевої зони. Найгірша ситуація на Буковині, Луганщині та Харківщині. А у Харкові за минулу добу майже 1200 випадків зараження. У місті запроваджують додаткові обмеження в місцях масового перебування людей. Від закладів вимагатимуть, щоб заповненими були лише 50% місць, а весь персонал 100% щеплений. А в Мелітополі на Запоріжжі запровадили жорсткі транспортні обмеження. Міські маршрутки відтепер працюють лише в години пік, а проїхатись у них можна тільки за наявності ПЛР-тесту або сертифіката про щеплення. Містяни від таких нововведень, м'яко кажучи, не в захваті. Від сьогодні проїхатись Мелітополем – неабияка проблема. Єдиний міський транспорт тут – маршрутки. Тепер вони курсують лише за графіком. Уранці – від 6 до 9 та увечері – від 4 до 7. Ну, на роботу я розумію, можна приїхати, маршрутка з 6 до 9. Як уїхати нам з роботи після 20 часу? Коли городські власті прийняли, що маршрутка буде ходити до 19 часу. Однак і це півбіди, кажуть місцеві жителі. Зайти до автобуса відтепер можна лише за наявності ПЛР-тесту або ковід-сертифікату. Водії від такого теж не в захваті. Телефони в лицо і бумажки. Я що, успіваю просмотрети це все? Я просто фізично не можу. І відкривають двері. Люди, їхати треба, посмотрите, всі остановки забиті є. Людьми, а автобусів немає. Чимало водіїв сьогодні просто не вийшли на маршрути. А все тому, що не мають того ж таки сертифіката про щеплення. А отже, і дозволу на роботу. І от тут завжди у нас куча всяких маршруток. Я от вийшла із-за угла, смотрю, я в шокі, звісно, що нету ні єдиної маршрутки. Ні єдиної. Такого ще у нас ніколи не було. Містяни впевнені, такі обмеження призведуть до транспортного паралічу. Значить, не поїде бабушка. Ну, так, пусть йде з претензією, ви знаєте, куди, да? Дорогу показати чи адрес дати. От і все. Усі претензії людей до міської влади. Та чиновники твердять, такі обмеження зумовлені різким зростанням кількості інфікованих. Ми це все розуміємо і нам дуже, ну, не хотілося б цього робити. Але ми на стороні медиків, тому що сьогодні любой заболевший в городе Мелитополе, не найдя возможность получить медицинскую помощь, останется сам с собой. Поэтому что важнее, здоровье или неудобство? За словами медиків, у ковідних відділеннях міста 350 ліжок. Вільних майже немає. Пацієнти вже лежать навіть у коридорах. Міста підготовлені для поступлення. Сьогодні у нас йде прийомний день. Палати у нас змішані. У нас немає жінських і мужських, і нехватки немає. Тож лікарі такі обмеження підтримують. Я, як житель Мелітополя, як епідеміолог, зробила би ще жорстче на сьогоднішній момент. Тому що я бачу, як працюють наші госпіталі, я бачу, як працюють наші врачі-інфекціоністи, практично без вихідних круглосуточно. Скільки триватимуть карантинні обмеження, чиновники не прогнозують. Усе залежатиме від показників захворюваності. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». Запорізька область. На Донбасі минулої доби зафіксовані 6 ворожих атак. Зі станкових протитанкових гранатометів ворог обстріляв наші позиції біля селищ Нью-Йорк та Кримське, а поблизу Новолуганського цілив зі стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Сьогодні на фронті одне порушення. На Луганщині лінію розмежування перетнув ворожий безпілотник типу «Орлан-10». Репортаж Руслана Сміщука з передової далі. Донецький степ, окопи та місцева фауна у них. Це передові позиції відносно неподалік непідконтрольної Горлівки. Так, у нас кожну ніч є, скажімо так, війна. Нас обстрілюють, ми даємо адекватну відповідь на їхні постріли. Якщо вибору у нас немає, у нас дуже маленькі дистанції, щоб не давати відповідь.
Утім, нас ці позиції зустрічають тишою. Боєць Михайло, який супроводжує нашу знімальну групу, ніби перепрошує за те, що наразі ворог не стріляє. Це ізрідка буває, чесне слово, ізрідка. Буває, що вони не стріляють. Ізрідка буває, що якщо вони уж стріляють, то вони хорошо стріляють. Наш новий знайомий – житомирець зі східним корінням і екзотичним ім'ям – Мірадж. Довго звикали до такого імені. Мірадж, попри свій вік, завзятий, досвідчений воїн. У 18-му зазнав тяжкого кульового поранення в плече. Довго лікувався, відновлював моторику та функціональність руки. Щоб підтримати Міраджа в депресії, друзі зареєстрували його учасником ігор нескорених спортивних змагань для військових із бойовими травмами. Я ще як лежав в госпіталі у Львівському, та знайомі скинули силку на ці ігри, то якраз перші ігри тільки були в 18 рік, вроді би. Я тільки про них узнав, то вони мене зареєстрували, а потім ж тільки дали знати про це. Ігри для хлопця стали ефективною психологічною реабілітацією. Після того ранення я б не хотів спортом взагалі вже не було бажання і сил на то все. А коли поїхав туди і побачив, що там є хлопці з більшими проблемами, то якось я задумався над тим і почав, жити далі. Нині Мірадж з побратимами готуються до нової фронтової зими. Невдовзі листя опаде, збільшиться зона видимості, а отже і калібри. Будуть вони працювати вже більш з дальніх точок, це АГСом будуть працювати, РПГ, СПГ, допустим, з такого, стріляти по нам. Скажімо так, із вже добре підготовлених і замаскованих позицій, бойниць своїх, де їх буде менше видно і де їх буде менше можливість уразити. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Голові Укрексімбанку Євгенові Мецгеру вручили підозру. Його звинувачують у перешкоджанні професійній діяльності журналістів. Посадовець виклав фото документа на фейсбук-сторінці. Запевнив, що готовий співпрацювати зі слідством і ще раз перепросив. Нагадаю, під час скандального інтерв'ю з Хемом Євген Мецгер після незручного питання наказав охороні забрати в журналістів камери і знищити записи. Щоправда, медійникам вдалося відновити кадри нападу і оприлюднити їх. На час розслідування Мецгер склав повноваження. Разом із ним перед Фемідою постане і директор департаменту інформаційної політики банку Володимир Пікалов. Справа, у якій фігурує мер Одеси Труханов, стрімко розвивається. НАБУ оголосило підозри вже 16 посадовцям. Серед них не лише міський голова і його заступник, а й різні чиновники земельних відомств, юридичного відділу, департаменту комунальної власності, фінансисти, власники компанії-забудовника, а ще колишній прокурор Одеської області. Їх підозрюють у незаконному заволодінні земельними ділянками в місті під виглядом оренди. Збитки для міського бюджету оцінюють у понад 500 мільйонів гривень. Завтра зранку Труханову та його заступникові Вищий антикорупційний суд обиратиме запобіжний захід. В Україні підтвердили випадок поліомеліту. Хворій лише рік і 4 місяці. Дівчинка із села неподалік Рівного зростає в родині, де 10 дітей. Малечу не щеплювали від цієї недуги, батьки свідомо відмовилися від вакцинації, буцімто за релігійними переконаннями. Під час обстеження вірус виявили ще в 6 дітей, але без ускладнень. Нині фахівці проводять епідемічне розслідування, адже поліомеліт – інфекційна хвороба, її можуть підхопити як невакциновані діти, так і дорослі. Найчастіше через брудні руки, їжу та воду. Недугу побороли у світі, але не в Україні. Поліовірус вражає центральну нервову систему і може призвести до паралічу. І ці процеси незворотні. Вберегтися від недуги можна лише завдяки щепленню. Звернулись за медичною допомогою, тому що дитинка не могла ходити. Лікарі діагностували парез ніжних кінцівок, не піддавалось лікування. Ця дитина провели необхідні дослідження і направили відповідно ці матеріали до референс-лабораторії європейських колег в місті Хельсінкі, які підтвердили не факт того, що дитина має дериват
вакцинного штаму поліовірусу другого типу. Все лікування вона отримала і поїхали додому зараз. Зараз вона відновлюється, амбулаторно спостерігатись повинна і до нас потім має повернутися на повторне послікування. Повністю не виліковується. Повернути людяність у процес народження дітей закликає словацька режисерка та продюсерка Майя Мартіняк. Вона представила українському глядачеві відвертий фільм про права жінок, які пережили постпологові травми. Стрічка стала частиною кампанії на захист прав породіль. На прем'єрі побувала Оксана Тупальська. Життя та здоров'я твоє та твоєї дитини мусять бути захищеними. Про це промовляють історії жінок з усього світу для тих, хто планує народити в Україні. Про пологові травми та лікарські помилки, що зруйнували долі, зізнаються лікарі та гінекологи. Документальну стрічку словацької режисерки Майі Мартіняк вже презентували у Чехії та Польщі. Тепер її побачать в Україні. Я зустріла багато жінок, які пережили страхіття під час пологів. І зрозуміла, варто зняти фільм про постпологові травми. Сподіваюся, разом ми змінимо цю ситуацію. Найпоширеніша фізична травма, що не загоюється місяцями – хірургічний надріз під час пологів. Про це відверто розповідає героїня стрічки. Через сильний біль у місці надрізу жінка впродовж року не може повернутися до інтимних стосунків із чоловіком. Мої травми були такими болісними, що я з жахом думала про близькість, тому ми змушені були віддалятися. Зміна законодавства, обізнаність жінок щодо своїх прав та своєчасний захист допоможуть зменшити кількість пологових травм, переконані правозахисники. Організація «Докудесь» започаткувала кампанію «Разом за безпечні пологи». Це заборонений прийом Крестеллера. Це тиск на живіт. Приблизно 28% жінок зазначили використання цього прийому. Це вербальні або невербальні дії медичного персоналу, які демотивують жінок під час пологів і певним чином погіршують їхній досвід. Про ризик ускладнень під час пологів майбутнім батькам розповідають на курсах у пологових будинках або у жіночих консультаціях, каже акушер-гінеколог Роман Ворона. Чоловік, який успішно проходить навчання, може надавати психологічну допомогу дружині і під час, і після народження дитини. А ще розрізняти, де дії лікаря недбалі, а де викликані необхідністю. Не завжди, що виглядає жінці в пологах дуже погано і дуже голосно, і їй здається, що на неї хтось кричить і хамить. Це не завжди так, просто лікарі хочуть допомогти жінці, щоб вона швидше народила і щоб результат пологів був кращий. Всесвітня організація охорони здоров'я заохочує лікарів враховувати потреби та почуття матері, а ще переконувати жінок у власній здатності народити. В Україні рішення про компенсацію за лікарську недбалість ухвалює суд за висновками експертної медкомісії. Однак Феміда переважно захищає за умови доведеної фізичної шкоди матері чи дитині. Скарги на психологічні травми залишаються поза увагою. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. І до головної політичної події дня. Верховна Рада офіційно без голови. Депутати монобільшості за підтримки інших фракцій відправили Дмитра Разумкова у відставку. От тільки нового керманича обрати поки що не спромоглися. За спікеріадою стежила Ксенія Барвіненко. Ще якихось 2 роки тому. Разумков Дмитро Олександрович, голова партії «Слуга народу». А вже сьогодні? Дмитро Олександрович, на мій погляд, відступив від загальних принципів і більше не є членом нашої команди. Слуги згадали всі гріхи Разумкова. І не голосування за санкції на Радбезі, і не призначення голови апарату парламенту. У партії та виборців є безліч запитань до роботи голови парламенту. Чому ви не підтримували санкції на Раді національної безпеки та оборони? Чому одні комітети отримували висновки швидше, і їх закони завжди потрапляли в порядок денний, а інші комітети були відкинуті буквально на маргінес? Офіційна ж причина відставки Разумкова – порушення регламенту. Щоправда, члени монобільшості тлумачать це по-різному. Будучи спікером, неодноразово, коли чули, коли колеги от цієї фракції – оці ображали президента, депутатів, ви мали реагувати, робити їм зауваження, вмикати мікрофон, але жодного разу ви не зробили жодного зауваження, не припинили ці порушення. А от фракції поза монобільшістю оцінили роботу Разумкова краще, ніж його колишня команда.
Він намагався зберегти мінімальну незалежність українського парламенту. І ви знаєте, сьогодні тут немає гідності в цьому парламенті і немає демократії, тому що звільняєте ви його на догоду Шерханам з Банкової. Ви вже дійшли до ручки, бо ви вже почали поїдати слуги народу один одного. Ви вже не можете зупинитися. Ми вас в наступному парламенті не побачимо, слуги народу. Дмитро Олександрович, до зустрічі в новому парламенті. Відставку Разумкова підтримали 284 народних депутати. І знову голосів самих слуг не вистачило. Тож «за» їм докинули депутати груп «Довіра» та «За майбутнє», а також частина «Голосу» та «Батьківщини». Ті, хто так вимагав звільнення спікера, аплодують стоячи. Щоб очолити парламент, Разумков вийшов із фракції монобільшості. Та чи залишиться позафракційним депутатом і далі, не каже. Я буду будувати команду і всередині парламенту, я сподіваюся, знайдуться такі люди, і поза парламентом. На пенсію я точно не збираюсь, здоров'я мені дозволяє. Я буду рухатись вперед. Раніше всі що казали? Казали, що з голови Верховної Ради ніхто не ставав президентом. Ну, цей запобіжник ми сьогодні прибрали. Крісло ж голови парламенту залишилось порожнім. Депутати намагалися пришвидшити процес, але обговорити питання не встигли. Тож фінальне голосування за нового очільника Ради відбудеться завтра. Найімовірніше, ним стане поки що віце-спікер Руслан Стефанчук. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Тортури в російських в'язницях. Правозахисники отримали доступ до відеоархіву, на якому працівники колонії знущаються з бранців. Приниження, сексуальне насильство та психологічний тиск – приголомшливі кадри протягом 5 років збирав білоруський програміст, який і сам відбував покарання у російській в'язниці. Усе, що вдалося зберегти, передав для публікації сайту «Гулагу.нет». Засновник порталу Володимир Осєчкін стверджує, відео знущань працівники колонії використовували для шантажу жертв. І ця схема начебто організована на найвищому рівні. Після скандалу з публікацією архіву в тюрмах Федерації почалися перевірки і вже є перші звільнення. Та правозахисники вважають, що цього недостатньо. І готуються передати відеоматеріали катувань до ООН. 136 людей заарештували в Білорусі за коментарі в соцмережах. Як повідомляє слідчий комітет республіки, затримані публікували повідомлення та відео щодо смерті співробітника КДБ. Він загинув 28 вересня, коли разом з іншими силовиками увірвався до квартири програміста Андрія Зельцера у Мінську. Хлопець відкрив вогонь по правоохоронцях, ті його застрелили. І тепер у Білорусі затримують усіх, хто критикує дії КДБ і висловлює підтримку Зельцеру. Проти них відкривають кримінальне провадження за статтями розпалювання ворожнечі та образа представника влади. Рекордну кількість нелегалів з боку Білорусі фіксують польські прикордонники. За останню добу незаконно перетнути кордон намагалися 660 людей. Ще 13 людей, 10 іноземців і 3 поляків заарештували за допомогу таким туристам. Загалом від серпня за спробу нелегально потрапити до країни затримали 14 тисяч осіб. Наразі в прикордонних пунктах Польщі перебуває понад 1500 мігрантів. Кримінальна Америка. У США спостерігають найбільше за всю історію України зростання кількості вбивств. Що спричинило такий сплеск і наскільки все серйозно? Дмитро Онопченко розкаже деталі. Преса завжди писала, мовляв, гірш, ніж на початку 2000-х, у Штатах не було ніколи. Тоді і справді. За один тільки рік, з 2000-го по 2001-й, кількість вбивств зросла на 20%. Але тоді на статистику дуже вплинув теракт на вежах-близнюках. Його жертв теж зарахували до числа вбитих. А зараз і без жодних терактів цей невтішний рекорд побито. Свіжа поліцейська статистика, а оприлюдніть її в Штатах часто із запізненням, все ж таки службова інформація, яку тут не поспішають розголошувати, свідчить, що за один тільки рік із 2019 по 2020 кількість вбивств в країні зросла на третину. І це найбільше за останні 100 років, по суті, за всю сучасну історію України.
Цифри безжальні. Кількість вбивств – майже 8 на кожні 100 тисяч жителів. Для порівняння, в Україні, якщо вірити даним МВС, це менш ніж 3 вбивства на 100 тисяч населення. Тобто в нас майже втричі спокійніше, ніж зараз у Штатах. І різке погіршення криміногенної ситуації в Америці стало гучною новиною для країни. Що відбувається? За словами експертів, на це вплинуло кілька чинників, які збіглися в часі. Економічний занепад через ковід, зростання кількості зброї в людей. Той факт, що через пандемію із в'язниць випустили злочинців, а ще скорочення бюджетів поліції. Defund police. Позбавте поліцію грошей, постійно скандували учасники акції протесту після вбивства Джорджа Флойда. І в багатьох містах, контрольованих демократами, це і справді зробили. Як наслідок, за рік в Америці стається до 20 тисяч вбивств. До того ж, злочинність зростає пропорційно по всій країні. Лише у 2 провінційних штатах та на засніженій Алясці ситуація поліпшилася. У решті штатів – кримінальний бум. У соціологів та психологів є ще одне пояснення. Зростання злочинності безпосередньо пов'язане із поглибленням розбрату в країні через політику та колір шкіри. Ненависть, нетерпимість, політичні чвари цього щороку дедалі більше якраз і спричиняють сплеск криміналу. Додайте до цього зростання безробіття через пандемію і невпевненість у завтрашньому дні, яку всі ми відчуваємо. Соціологи давно вже говорили, розрив між білою і чорною, багатою і бідною Америкою, між тими, хто за Трампа, і тими, хто за Байдена, зростає просто катастрофічно. А тепер ці політичні і соціальні тенденції відчутні вже й на вулицях, коли запобіжників практично немає, а жертв через нетерпимість і ненависть дедалі більше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Канарський острів Ла-Пальма знову закриває небо. Тамтешній аеропорт удруге зупинив роботу, а глитовище повністю вкрите попелом через виверження вулкана Кумбрев'єха. Нагадаю, острів оголосили зоною стихійного лиха. Понад 6 тисяч жителів евакуювали, лава знищила майже 1000 будівель та подекуди цілі вулиці. Спалені сотні гектарів землі, зруйновані бананові плантації, які забезпечували майже третину робочих місць на острові. Інтенсивність виверження досі не спадає. Лауреатом Нобелівської премії з літератури став танзанійський письменник Абдул-Разак Гурна. Перемогу здобув за безкомпромісне проникнення в наслідки колоніалізму і долю біженців у прірві між культурами і континентами, зазначили в комітеті премії. Гурна є автором низки досліджень про сучасних постколоніальних письменників. Сам він народився на Занзібарі, нині мешкає у Великій Британії. Популярність здобув як автор романів «Пам'ять про від'їзд», «Рай біля моря». Письменник четвертий виходить з Африки, що став Нобелівським лауреатом з літератури. За перемогу Гурна отримає 980 тисяч євро. У Національному музеї «Київська картинна галерея» відкрила новий виставковий проєкт «Такий різний Ройтбурт». Захід присвятили пам'яті відомого українського митця, який помер на початку серпня. Експозицію бачила Тетяна Радченко. Олександр Ройтбурт – український митець, директор Одеського художнього музею, політичний діяч. Роботи художника збирали руками з приватних колекцій, щоб показати глядачеві. І ось відкрили персональний проєкт. Перша виставкова зала, на стінах десятки публікацій із соцмереж митця. Ройтбурт, він дуже різний. Ми знаємо його як відомого, трохи іронічного, дуже майстерного митця, що був відкритий до експериментів. Олександр Ройтбурт також розвивав свою кар'єру як блогера, і багато своїх робіт він публікував у Фейсбуці. Усі картини автора, представлені в музеї, це історії, які він так любив розповідати. Ось, наприклад, цей автопортрет. Олександр Ройтбурт мав традицію. Кожного року з 31 грудня він малював автопортрет. Кожний автопортрет відображає певною мірою як події з життя митця, так і ті події, які відбувалися навколо. Формат виставкового проєкту незвичний, кажуть організатори. Експозиції відкриватимуть для глядачів поступово у 3 локаціях. На кожній з них покажуть різні етапи життя Олександра. Чому ми вибрали різні локації? Чому? Тому що на якийсь буде відеоарт, в якийсь буде графіка, в якийсь буде один проєкт, другий, третій. Саме головна місія – це показати якраз різність Ройтбурта. Владислав був знайомий з художником особисто. Каже, про цю виставку говорили ще за життя митця. Утім, втілити задум вдалося вже після.
14 жовтня Олександрові Ройтбурду мало б виповнитись 60 років. Саме цього дня і відкривається друга частина експозиції, присвячена пам'яті художника. Тетяна Рашенко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». І на цю годину у мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я вам дякую за увагу, бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.